І знову здрісті, і вітаю вас на нашому каналі. Я Владислав Збаранський, і я продовжую вам розповідати про продукцію «Практика кастом». Сьогодні я хочу вам розповісти про одну, ну, занадто маленьку деталь, щоб її вам демонструвати на камеру, але дуже важливу. Про збільшену кнопку запобіжника рушниці Benelli Supernova. Ця деталь допоможе пришвидшити ваш перший постріл. Це теж наша власна розробка, враховуючи, що ми не змогли знайти аналогів в мережі інтернету, то будемо вважати, що вона, як там кажуть, унікальна і така, що немає аналогів. Переваги цієї кнопки в порівнянні зі штатною полягають в суттєво збільшенні площі поверхні контакту з пальцем, і ви не промахнетесь по цю кнопку, навіть якщо ви стрілятимете в товстих рукавичках. Крім того, ця кнопка має збільшену довжину, завдяки чому вам не потрібно під час натискання заводити палець заглиблено на корпусі ОСЕМ, от як я зробив це зараз. При цьому у вімкненому стані, будь ласка, спробую показати, кнопка не виступає за межі корпусу, а у вимкненому стані, тобто в стані вимкненого запобіжника, кнопка не виступає за межі спускової скоби. Захисної скоби спускового гачка. Кнопка випускається в двох варіантах: в спортивному і тактичному або самооборонному. Різниця між ними полягає в зусиллі натискання кнопки. В спортивному варіанті зусилля натискання вдвічі менше, ніж штатної, а в самооборонному або тактичному варіанті зусилля натискання таке саме, як у штатної кнопки. Кнопку виготовлено зі сталі, що гарантує тривалий термін експлуатації. Ну і традиційно, якщо вас зацікавив цей продукт, чи він вам сподобався, ви можете його спробувати, побачити наочно на нашій тренувальній базі в Києві, а придбати так само через мережу інтернет за посиланням, яке є під цим відео. Дякую, що ви з нами. Залишайтесь на нашому каналі і до наступних відео. Па-па!